На вулиці Капушанській в Ужгороді триває капітальний ремонт. Будівельники завершують прокладати тут нові інженерні мережі. Старі водопровідні та каналізаційні труби давно перебували в аварійному стані. За понад 50 років експлуатації усі вони в латках. Часті прориви труб, розриття дорожнього полотна, незручності для містян – усе це залишиться в минулому. Адже роботи на вулиці Капушанській здійснюються комплексно і дуже відповідально. Дійсно, це важка робота, тому що є багато інженерних мереж інших, крім водогону, тому доводиться вручну проходити деякі ділянки дороги, глибину понад 2-2,5 метри залягання труби. Але я бачу, що дотримуються технології, присутній технічний нагляд. Ця компанія, яка виграла тендер, має величезний досвід роботи як у нашому місті, так і в інших містах Західної України. Протяжність нових водопровідної та каналізаційної мереж – 1100 метрів. Їх замінюють на ділянці від вулиці Грушевського до проспекту Свободи. Нові труби – сучасні, довговічні та великого об'єму. Кількість користувачів та навантаження на мережі міського водоканалу постійно зростають, тому усі комунікації мають бути надійними. Роботи проводяться і в вихідні дні, тому що зараз хороша погода, нас сроки піджимають, тому що наступний етап – це асфальтування проїжджої частини і викладка тротуарів по обидві сторони дороги. Усі роботи на вулиці Капушанській планують завершити за кілька тижнів. Проїзд тут стане зручним та безпечним. У міській раді сподіваються, відремонтована вулиця значно розвантажить рух транспорту у місті.